За статистикою, близько 35% українців є курцями. А тому питання щодо виконання Закону України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення та роз'яснення його положень є важливим для суспільства. Згідно з чинним законодавством України, продаж тютюнових виробів, предметів, пов'язаних з їх вживанням, особам, які не досягли 18 років, а також куріння в громадських місцях, заборонено. Щоб уникнути інцидентів, розглянемо, в яких місцях забороняється палити і які штрафи за порушення заборони передбачені. У відповідності до статті 13 Закону України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення, реалізація, продаж тютюнових виробів, предметів, пов'язаних з їх вживанням, особам, які не досягли 18 років, а також реалізація тютюнових виробів в упаковках, що містять менше 20 сигарет або цигарок, чи поштучно, крім сигар, забороняється. Законом можуть встановлюватися й інші обмеження щодо реалізації та продажу тютюнових виробів. Забороняється куріння тютюнових виробів, а також електронних сигарет і кальянів у ліфтах і таксофонах, у приміщеннях і на території закладів охорони здоров'я, у приміщеннях та на території навчальних закладів, на дитячих майданчиках, у приміщеннях і на території спортивних та фізкультурно-оздоровчих споруд та закладів фізичної культури і спорту, у під'їздах житлових будинків, у підземних переходах, у транспорті загального користування, що використовується для перевезення пасажирів, у приміщеннях закладів ресторанного господарства, у приміщеннях об'єктів культурного призначення, у приміщеннях органів державної влади та органів місцевого самоврядування та інших державних установ, на стаціонарно обладнаних зупинках маршрутних транспортних засобів. Забороняється, крім спеціально відведених для цього місць, куріння тютюнових виробів у приміщеннях підприємств, установ та організацій усіх форм власності, у приміщеннях готелів та аналогічних засобів розміщення громадян, у приміщеннях гуртожитків, в аеропортах та на вокзалах. У місцях та закладах, де куріння заборонено, має бути розміщена наочна інформація, яка складається із графічного знаку про заборону куріння та тексту такого змісту «Куріння заборонено». У спеціально відведених для куріння місцях розміщується наочна інформація, яка складається із відповідного графічного знаку та тексту такого змісту «Місце для куріння» та «Куріння шкодить вашому здоров'ю». Власник, уповноважені ним особи або орендарі відповідних споруд чи окремих приміщень зобов'язані відвести спеціальні місця для куріння, сумарна площа яких не має перевищувати 10% загальної площі відповідної споруди чи приміщення, обладнані витяжкою, вентиляцією чи іншими засобами для видалення тютюнового диму. На час проведення масових заходів сільські, селищні та міські ради в межах відповідної адміністративної території можуть заборонити або обмежити куріння тютюнових виробів. Яка саме відповідальність може наступити за куріння в заборонених місцях? Згідно статті 175 частини 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, куріння тютюнових виробів у місцях, де це заборонено законом, а також в інших місцях, визначених рішенням відповідної сільської, селищної, міської ради, тягне за собою попередження або накладення штрафу від 3 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Повторне, протягом року вчинення порушення, передбаченого частиною 1 цієї статті, за яке особу вже було піддано адміністративному стягненню, тягне за собою накладення штрафу від 10 до 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Таким чином, законодавством України передбачені окремі статті за правопорушення, пов'язані з курінням у невстановлених місцях, на суднах, куріння в вагонах, у тому числі у тамбурах, приміських поїздів, у невстановлених для куріння місцях у поїздах місцевого і дальнього сполучення, а також у метрополітенах, куріння в автобусах, маршрутних таксі, тролейбусах або трамваях. У випадку, якщо ви курите в перерахованих місцях, то застосовуються спеціальні норми. Частина 2 статті 110 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає, що куріння у вагонах, у тому числі у тамбурах, приміських поїздів, у невстановленому для куріння місцях у поїздах місцевого і дальнього сполучення, а також у метрополітенах тягне за собою попередження або накладення штрафу від 5 до 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Відповідно до частини 2 статті 115 Кодексу України про адміністративні правопорушення, куріння у невстановлених місцях, на суднах тягне за собою попередження або накладення штрафу від 5 до 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Згідно частини 3 статті 119 Кодексу України про адміністративні правопорушення, куріння в автобусах, маршрутних таксі, тролейбусах або трамваях тягне за собою попередження або накладення штрафу від 5 до 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Відповідно до статті 307 Кодексу України про адміністративні правопорушення, штраф має бути сплачений порушником не пізніше, як через 15 днів з дня вручення йому постанови про накладення штрафу, а в разі оскарження такої постанови не пізніше, як через 15 днів з дня повідомлення про залишення скарги без задоволення. За відсутності самостійного заробітку в осіб віком від 16 до 18 років, які вчинили адміністративне правопорушення, штраф стягується з батьків або осіб, які їх замінюють. Штраф, накладений за вчинення адміністративного правопорушення, вноситься порушником в установу Банку України за винятком штрафу, що стягується на місці вчинення правопорушення, якщо інше не встановлено законодавством України. Відповідно до статті 308 Кодексу України про адміністративні правопорушення, у разі несплати правопорушником штрафом у строк, встановлений частиною 1 статті 307 Кодексу України про адміністративні правопорушення, постанова про накладення штрафу надсилається для примусового виконання до відділу Державної виконавчої служби за місцем проживання порушника, роботи або за місцем знаходження його майна в порядку, встановленому законом. У порядку примусового виконання постанови про стягнення штрафу за вчинення адміністративного правопорушення з правопорушника стягується подвійний розмір штрафу, визначеного у відповідній статті Кодексу України про адміністративні правопорушення та зазначеного у постанові про стягнення штрафу. Витрати на облік зазначених правопорушень. Розмір витрат на облік правопорушень визначається Кабінетом Міністрів України.